Не лише як освітній хаб, але й для того, щоб можна було розвивати культуру загальну серед наших співгромадян щодо питання гендерного балансу і дотримання рівності прав жінок і чоловіків. Є так звана гендерна конституція, стаття в нашій конституції. Це стаття 24, яка передбачає рівність прав людини і громадянина незалежності від в тому числі статі. На державному рівні 12 серпня 2022 року Кабінет міністрів України схвалив державну стратегію забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків на період до 2030 року та операційний план з її реалізації на 2022-2024 роки. Зрозуміло, що війна вносить свої корективи. Наприклад, на території Полтавської області згідно гендерного профілю у 2021 році відсоток жінок становив 53,8%. Зрозуміло, що з міграцією і переїздом внутрішньопереміщених осіб значно збільшився цей баланс і відсоток жінок на території нашої області. Ви знаєте, дотримання прав і рівних прав жінок і чоловіків, воно не просто побутує в нашій щоденній життєвій практиці. Від цього залежить взагалі ставлення кожного